час новин Львів на п'ятому каналі. В студії працює Ярина Матвій. Вітаю вас про найважливіше за сьогодні вже за мить. Героям слава згадати всіх, хто став на захист України. Цей гідний жертовний подвиг героїв УПА. Львів, що підніме Україну, настав час нашого міста. Ми змогли не тільки зупинити ворога, а звільнити значну частину окупованої території. Більше 300 хворих за добу коронавірус на Львівщині наступає і далі. Ми пам'ятаємо, шостий рік поспіль Україна відзначає День захисника символічно в День козацтва. Співпадає він з релігійним святом Святої Покрови, берегині українського війська. Уже вкотре у День Покрови Україна поряд з героями УПА вшановує сучасних українських захисників, Небесну Сотню та полеглих на Донбасі. Наталія на Майдані втратила чоловіка та батька своєї доньки Андрія Дегдаловича. Жінка не стримує сліз. Із дня трагедії минули вже кілька років, однак біль не вщух. Він лише загострився. Особливо тепер, коли подвиги сучасних героїв України намагаються знецінити. Сім'я Дегдалович щорічно вшановувала свято Покрови, адже родина Андрія в час УПА постраждала за українські переконання. За національні інтереси загинув пізніше і Андрій. 14 жовтня – дуже знаковий день вшанування пам'яті тих, хто загинув за нашу незалежність, за Україну. Це починаючи з героїв УПА, це починаючи з героїв Майдану, які продовжили цей гідний жертовний подвиг героїв УПА на Майдані, і ті, хто пішов в зону війни, в зону АТО ООС. Це ті люди, які гинули і гинуть за нашу Україну, за нашу волю, за нашу незалежність. Це день гордості за наш український ген і день смутку за цю невинну жертву. Біля могили молодого чоловіка заплакана мати. Пані Леся 4 роки тому отримала жахливу звістку з фронту. Її син Олесь, як ніжно називала його мама, Олександр Дереш, загинув, виконуючи бойове завдання поблизу Попасної. Чоловік пішов на війну добровольцем, бо не зміг бути осторонь. Побратими дали йому позивний «Скіф», бо Олександр постійно читав, зокрема полюбляв історичну літературу. Після смерті Олександра всі його книжки надіслали сім'ї. Без батька ростуть двоє дітей. Донька та син. Якось ми йшли з кладовища з Андрійчиком, з його синочком. І він каже: баба Леся, каже, а що якби я взяв лопату і викупав, каже, цю яму, і тата звідтіля забрав. Я кажу: дитинку, вже звідтіля тата не забереш. Каже, він хіба може тільки з небес нас охороняти і дивитися за нами. Сотні років українська держава виборює незалежність ціною життя своїх найкращих синів. Упродовж сучасної війни країна втратила тисячі воїнів. Львівщина поховала понад 2000 героїв. Найменше, чим можемо ми сьогодні вшанувати їхню жертву, не забути подвиг та не допустити, аби він виявився марним. Олена Кордоба, Андрій Борисов, Час новин, 5 канал, Львів. Світла пам'ять про героя вшанували пам'ять воїна України Юрія Дяковського у Стрию. Там хлопцю, що поклав життя за Україну, поставили пам'ятник. Тепер земляки зможуть схилити голови та покласти квіти до поминального знаку. Анастасія Ярмоловська продовжить тему. Сьогодні на площі Стрия справді людно. Тут поставили пам'ятник герою Небесної Сотні та воїну АТО Юрію Дяковському. Десятки людей прийшли схилити голову перед світлою пам'яттю земляка і під час урочистостей освятили пам'ятник та відмолили панагиду загиблими. До пам'ятника також прийшли політики, рідні та земляки героя. Він має вигляд у 3D-форматі форми тризуба. Також нагадаю, що у квітні 2014 року Юрій Дякович разом з друзями виїхав до міста Слов'янськ Донецької області, аби зібрати інформацію про сепаратистів. Тоді ж його і взяли у полон, а згодом тіло військового знайшли на річці поблизу Слов'янська з ознаками насильницької смерті. Дух свята захисників. На Сихові учасники АТО патріотично відзначили День українських героїв. Військовики влаштували виставку експонатів із зони бойових дій і навіть зварили запашний козацький куліш. Більше про святкування далі.
Святкування Дня Героя на Сихові лише розпочалося, та попри осінній, по-справжньому осінній холод, десятки мешканців району зібралися тут, аби разом зі сім'ями своїми відсвяткувати цей важливий для української спільноти день. Прийшли на святкування і наші захисники разом зі своїми сім'ями. Далі у програмі культурні розваги, зокрема й частування Богрочем та Кулішем. Відродження України почнеться зі Львова. Перемога патріотичних сил на Львівщині – це гарантія подальшого розвитку краю та закріплення європейського курсу всієї країни. В цьому впевнені лідери проукраїнських рухів. Львівська область та країна загалом за крайній рік опинилися на межі. Нова команда виявилася недостатньо ефективною на місцях, аби протистояти епідемії та впроваджувати реформи. Більше того, не впоралися з викликами на місцях і прихильники чинної влади. Не можна не згадати в День захисника України, що чинна влада за рік деморалізувала Збройні сили. Однак разом з тим у Львові, зокрема, назріла й потреба в сильному лідері, який зможе стати як щитом від зовнішніх загроз під час війни, так і вмілим господарем. Це не тільки питання про каналізацію, про дороги, про інші речі. Ці вибори ще також про те, якою завтра буде Україна. І тут дуже важливо, що два українських центри, Львів і Київ, сьогодні рухаються паралельно. І від позиції Києва, а особливо від позиції Львова, залежить, якою буде завтра Україна. Тому що я переконаний, що багато в чому доля майбутнього України вирішується саме на місцевих виборах і вирішується точно тут, у Львові. Тому така запекла боротьба сьогодні відбувається під час місцевих виборів. Проукраїнські політики, які стежать за ситуацією у Львові та підтримують патріотичні сили, змушені визнати, що за крайній рік львівська політика повернула вектор діяльності в кардинально інший бік. Хоча перші капітуляційні настрої в мерії були ще у 2014 році, коли мер заявив, що Україна вже тоді програла війну на Донбасі. Пан мер помилився в своїх прогнозах. Україна не програла війни. За коротший термін, найстисліший термін, ми змогли відновити боєздатність Збройних сил, озброїти армію. Ми змогли не тільки зупинити ворога, а звільнити значну частину окупованої території. Не програли і, хочу підкреслити, ніколи не програємо цю війну. Це наша відповідальність перед тим героєм, який заклали фундамент незалежності України. З огляду на такі тенденції не доводиться говорити про подальший розвиток Львівщини та країни загалом. Очевидно, що Україна потребує змін як в управлінні, так і в організації суспільного життя на місцях. Олена Кордоба, Час новин, П'ятий канал, Львів. Перцевим балончиком в очі за політичні погляди невідомий напав на члена партії «Європейська солідарність». Чоловік спровокував конфлікт з кандидатом в депутати, нецензурно лаявся та вигукував фразу «Садовий і так вас зробить». Опісля застосував проти кандидата перцевий балончик. Трапилося це в Личаківському районі Львова. Нападник таки потрапив у місцевий відділ поліції для пояснень. Кількість хворих стрімко зростає у Львівській області. Другу добу понад 300 випадків захворювання на коронавірус. Підтвердили і рекордну смертність – 12 летальних випадків. Більше є пацієнтів в стаціонарах Львівщини, госпіталізують приблизно 100 щодня. З підозрою на ковід до медиків звертаються кілька сот людей на добу. У лабораторіях на тестуванні наразі очікують майже 500 проб. Впродовж тижня епідемситуація в області погіршилася. Це зумовлено похолоданням і збільшенням контактів між людьми в навчальних закладах, кінотеатрах, спортзалах, закладах громадського харчування. Про це заявили на засіданні надзвичайного штабу, тому мешканців вкотре закликають дотримуватися карантинних обмежень і заходів особистої безпеки, аби не допустити подальшого поширення вірусу. У нас була ситуація напружена протягом усього літнього періоду. Ми готувалися до цього. Є підготовлені, зокрема, районні лікарні, в яких проводиться налагоджена киснева інфраструктура. Відповідно, за необхідності вони будуть включені в перелік і будуть надавати допомогу пацієнтам з ковід. Якщо ми говоримо про комп'ютерну томографію, у нас є велика мережа апаратів і можливості проведення комп'ютерної томографії. В більшості основна кількість комп'ютерних томографів – це є, на жаль, вони є приватними. І я знаю, що зараз при тій мережі комп'ютерної томографії, які є зараз
Зокрема, у місті Львові є можливість, в принципі, усім провести необхідне дослідження. Через епідемію майбутні абітурієнти зможуть зареєструватися лише на одне пробне ЗНО. Розпочнеться реєстрація 5 січня і триватиме до 19-го. Пробне тестування відбудеться 9 квітня. На обраний предмет абітурієнти зможуть зареєструватися на сайті регіонального центру оцінювання якості освіти. Також, окрім основного пробного тесту, який складатимуть, ймовірно, на пунктах тестування, учасники зможуть завантажити тестові зошити з решти предметів і скласти тест самостійно вдома чи з вчителем. Шквальні вітри, дощі та похолодання. На Львівщині оголосили штормове попередження. До кінця тижня в області суттєво похолодає. Вночі стовпчики термометрів опустяться до 4 градусів тепла. Також райони накриють рісні дощі. А от поблизу Славська вже розпочалася зима. Там випав сніг і вдарили приморозки. Сильний вітер у Львові та ближніх районах збережеться до вихідних. Сонце потішить нас лише в неділю, 18 жовтня. Нагадаємо, що під час сильного вітру та грози варто утриматися від перебування на вулиці, оминати великі дерева та рекламні щити. Ну і таким видався цей день. Бажаю вам гарного вечора. Вітаю ще раз з Днем Святої Покрови, з Днем Захисника України. В студії для вас працювала Ярина Матвіїв. Ми точно маємо зробити все можливе. Ми маємо зробити все, що від нас залежить, щоб не допустити, щоб Львовом керував або Зеленський зі своїми слугами народу, або його посіпахи. І я хочу ще раз нагадати, що під час президентських виборів Львів точно не помилився. І це сьогодні розуміють не тільки львів'яни, це сьогодні розуміють і українці. Тому що з приходом до влади Зеленського і слуг народу відбулася деморалізація армії. І ті рішення, які були прийняті на центральному рівні про відвід українських військ з укріплених позицій, заборона стріляти в відповідь, врешті-решт ті речі, які сьогодні відбуваються всередині країни, повернення в Державне бюро розслідувань колишніх посіпак Януковича, повернення на багато-багато посад тих людей, які насправді робили все можливе, щоб підготувати, знесилити Україну перед російською агресією. Тому ми сьогодні дуже чітко бачимо, що в Україні відбувається реванш антимайдану. І те, проти чого протестували люди, те, проти чого ми вийшли на Революцію Гідності, сьогодні знову стараються повернути наше життя. І тому загроза клоунократії в Львові є більш ніж очевидна. Тому що теперішня міська влада точно йде в унісон, йде в зговір з сьогоднішньою центральною владою. І те, що сьогодні на як кандидат від «Слуг народу» висунута людина, яка була в когорті діючого міського голови, ще раз демонструє, що ці дві політичні сили – «Слуга народу» і «Самопоміч» – діють в унісон. А якщо подивитися сьогодні заяви, які лунають на центральному рівні від представників «Слуг народу», що вони готові об'єднуватись і діяти в унісон з опозиційною платформою «За життя», з п'ятою кремлівською колоною, то ми сьогодні дуже чітко бачимо, що небезпека і загроза реваншу є не тільки в Україні, що небезпека і загроза реваншу є сьогодні і у Львові. Для Львова принципово, щоб він був не тільки господарник, а був патріот. Була людина, яка не підважковується, а яка готова змінювати ситуацію, яка готова ставати в прогоні і за місто, і за країну. А те, що, знаєте, зараз вже зворотня тенденція. Може, Андрій Садовий хотів побувати у владі разом з Зеленським. Багато хто туди приліз. Але зараз починається зворотній процес. Вони починають бігти з цієї влади. І ви знаєте, я знаю багатьох дуже поважних людей, які вносили пропозицію йти і до уряду Зеленського, і працювати на інших посадах. І вони принципово відмовилися. Тому що вони вважають, що цієї влади не можна захистити, розбудувати Україну. І я переконаний, що після місцевих виборів на порядок денний повинно стати питання дострокових виборів керівництва країни. Першу чергу правоту.